Диви, і всі з цим морозивом. Бо шоколад справжній, а в ньому гормон радості. Але пломбіру більше. Значить, молоко натуральне. Вони ж ці, савці. А шоколад такий тонесенький, так хрумтить. Ну, пломбір білий і холодний, як сніг. Точно, вони люблять сніг. А як ти думаєш, зебри білі в чорну смужку чи чорні у білу? Я не думаю, я їм. Ніжний пломбір у хрумкій шоколадній глазурі поглинає всі думки. Морозиво Лімо. Смакота в смакоті.